Мельник, перевірка зв'язку, як чуєш? Прийом! Ну, вас добре, полковнику, прийом! Кирило, я біля торговельних рядів. Де тут на Сибірську прохід? Сходами вниз, там штаб Оскому був. І ще там зеленку складали, яку під час рейдів конфіскували. Конфіскації, значить. Знайшов. Дякую, рядовий. Громадяни, зберігайте спокій. Здавайте надлишки радіопротектора представникам законної влади. Пам'ятайте, наш спільний обов'язок – об'єднати зусилля для блага усіх мешканців метро. Цікаво, що скажуть. Та скільки ще чекати? Пам'ятайте, перерозподіл радіопротектора є необхідним для забезпечення. Дозвольте, товаришу генерал. Слава, не клей дурня, і без того мудить. Що там на Сибірській вийшло? Там закінчили. Ось вилучене. Не густо набралося. Кепські-кепські справи. Пляма суцільна, кілометрів 500 смажитися, та і потім невідомо, скільки їхати. Твої хлопці мап натягали. Та чистих місць на них не видно. Були сподівання на Байкал, але... Поки не знайшли. Там повний розор. А щодо радіації, фільтри нащо? Головне від пилу захиститися. Фільтри. Усі вагони фонять так, що без зеленки жодні фільтри не допоможуть. А ще діти. Ти ж не єдиний із сином їдеш. Їм більше потрібно, розумієш? Розумію. А чи вистачить? На всіх одразу – ні. Спершу вивеземо цінних спеціалістів, підготуємо новий рухомий склад, а тоді вже решту. То що, виходить, людей на сорти ділитимемо? Кого першими, а кого останніми вивозити? Ти ж бачиш, що на кону. Наші діти теж, між іншим. Про що тут взагалі говорити? Ха, не очікував, Славо, не очікував. Про Кирюху свого згадай. Я, між іншим, не забув. Поїдете з ним першим ешелоном. Лише не підведи мене. А зараз не мороч собі голову і відпочинь. На проспекті твої хлопці й самі впораються. Зрозумів. Знову курити тягне. Ти будеш? Мабуть, іншим разом. Діло хазяйське. Давно доброго курева не було, ох, давно. А він тоді що? Ну, каже, ми ваш стан розуміємо, співробітництво із вами високо цінуємо. І як тільки нові надходження будуть, усе вам повернемо, та ще й з відсотком, ось як у папері сказано. І з таким натяком, що папір. Ось де він, ось о підписи, ось о печатки. Чого тобі ще? Ну, а ти йому? Ну, а я що? Так, товаришу генерал, дякуємо, що прийняли, що приділили увагу. Самі розумієте, все, що з трудів нажите, хвилюємося. А він до дверей проводжав, руку потис, ну, і з повагою загалом. Тюхтій, що я тобі казала? Щоб свого тримався. Цими папірцями лохи скоро стінки обклеюватимуть. От побачиш. Бо треба було справжній документ вимагати. Щоб розписка від генерала самого. Дата і підпис. Ну ти ж шанована людина, Яшо. Ну як ти можеш таке терпіти? Та не було там іншого варіанту. Він одразу дав зрозуміти. Зажвидко, як дивиться, як руку потискає. Як зрозуміло, що ні, то просить лише ганьбитися. Це тому, Яша, що він бачить, ти слабак. І прогнутися готовий. А треба було триматися свого. Так, ти сиди, тепер я піду. От я із нього все належне отримую. Ось побачиш. Мусить же хтось у цій родині прутень мати. Не ганьби мене.
Вже все обговорили, все вирішили. Так і моя мама точно про тебе казали. Треба було... Товаришу полковник? Люди другий день стоять! Скільки можна знущатися? Скільки можна? Товаришу Летко! Другий день стоїмо! Громадяни, не хвилюйтеся! Скоро почнемо видачу! Прошу, товаришу полковник, скажіть, щоб починали видачу! Товаришу полковник, зберігайте спокій, усі все отримають. Звертайтесь. Надійшов сигнал про залишки, мусимо реагувати, а він не відчиняє. Ясно, ходімо. Та коли ти лізеш? Ой, мене. Ой, начальник, бачу, люто я тобі, що тобі вже всього облапав. Та коли ти лізеш? Однак із печалю я твоє серце ніжне. Не по цьому я ділу. Кінчай уже, скільки можна. Годі викаблучуватися. За твої махінації нам усе відомо. Тепер усе, достукався. Воєнний стан. Отак і стоятимеш, доки не знайдемо. А будеш викаблучуватися, ще й за це дістанеш. Тож колися, куди Зеленку подів. Та куди ти лізеш? Пили тоді якраз тут поруч. Пам'ятаєш? Та коли ти лізеш? Звісно. О, Риша молодий тоді з нами залився трохи. Додому його несли, пам'ятаєш? Так, і загубили дорогою. Самі ж теж не як скло були, геш? Ех, щось я за тими часами як-не-як сумувати починаю. Якось воно було веселіше. Так, веселіше, то точно. Тут уже які суперечки. Петровичу, відкрий! Славко! Заходь. Дякую. За мною. Михайле Петровичу, ви знаєте, навіщо ми тут. Пропоную здати надлишки добровільно, інакше матимете неприємності. Не можу. Та я ж не можу, ти ж знаєш, що то для онуки. Від себе відривав по краплі збирав. Нічого не можу вдіяти. Був сигнал про надлишки. Мусимо реагувати. Починаємо обшук. Перевірте там. Та як же так можна? Я ж із зарплатні відкладав. Усе чесно заробив. Знаю, та порядок є порядок. Є, товаришу полковник, знайшов. Тільки та не густо тут час. Та хіба це надлишки? Це для онуки, розумієте? Для онуки. На ринку, мабуть, спекулюєш. Товаришу полковник, ви ж знаєте. Товаришу полковник, у нього точно ще... Припинити дебати. Продовжуємо обшук. Слухаюсь. Надлишки, значить. Норму не видаєте, а зараз і це вже надлишки. Вона ж не виживе, розумієш? Не виживе! Не треба давити на жалість. Правила однакові для всіх, а в нас наказ. Сволота. Сволота ти, а не людина. Справжня сволота. Ого, та тут ціла купа. Як він стільки назбирав? Так, значить інформатор мав рацію. Ах, ти жупир! Усе забрав. Життя у дитини забрав. Та ще й знущаєшся. Ти ж оце зараз убив її, розумієш? Вони ж із Кирюхою твоїм друзі! А от Кирила не вплутуй! Наволоч! Діду! Дідусю! Стій, то ж дитина! А ця звідки взялася? Не бий ти, дідуся! Будь ласка! Надайте першу допомогу та оформіть усе. За вилученим я зайду пізніше. Ой,
Досить мене дурити. Норму здачі вашу точно підраховано. Не з дурної голови придумано. Тут не вистачає. Доплачуйте. Ну, командире, сам подумай. Де ж я тобі ту зеленку візьму? Ви в людей, вважай, все вилучили, торгівля встала, а норму здачі написали, ніби я магнат якийсь. Ви мене теж зрозумієте, у мене так написано. Написано, значить, лейтенанте, хоч і з-під себе, а давай. На паркані теж написано. Від того, що там написано, зеленку я тобі не народжу. Так своєму командирові і передай. Так, норму здачі встановлено. Знов за рибу гроші. Норму встановлено, ви мусите її здати, решта мене не обходить. О, здоров. А Танька де? Ну, дружина твоя. Так померла ж вона. Як то так померла? Та серце. Позичте. Серце мені одна, але щоб було. Я й так переймалася сильно через усіляки там. За дітей. Та що я випивав. Співчуваю. Так раптово. Ніколи не думав. Слухай. А то це. Я почекаю. Займи допомогу. Якщо за 3 години рішення не буде, хлопці перевернуть все до гори. Так потрібно. У вас вдома, у ваших друзів. Просто безвихідь. Горе ж таке. Ти що, не бачиш, що коїться? Думайте. Немає в мене нічого. Та й ні в кого, мабуть, немає. Оском до нитки все забирає. Норму встановлено. Ви мусите. Тож співчуваю, але допомогти не можу. Це ж через вас усе. Без зеленки усе за норму, життя мені. Життя все спаскудили. І танці теж. Позичте, вкрадіть. Коротили її віку. Я й так вам допомагаю. Ви це розумієте? Поміскуйте зараз добряче щодо своєї ситуації. Та як нам із неї вийти? Товаришу полковник! Вільно. Борю, нащо ти людину із пантелику збиваєш? Ти ж маєш заначку на чорний день. Тож віддай її. Отак би й одразу. Можете йти, лейтенанте. Зрозумів, товаришу полковник. Дякую. Ну все, тепер точно облизня без солі їстимемо. Біженці весь час прибувають. На брудних станціях зовсім кепсько. Генерал наказав розмістити поки тут, потім розподілятимемо далі. Зрозуміло. Дякую, сержанте. Відчиняйте, оском! О, здрастуйте, рядовий. Ох, і втомився я сьогодні. Кириле? Ану, рядовий, доповідайте, що сталося. Нічого, не хочу я більше. Чого саме не хочеш? Бути рядовим, і в оскомі я більше бути теж не хочу. Так, а от із цього місця детальніше. Я на Сибірській був. Бачив, як солдати зеленку у людей відбирали. Один крамар кричав, що вони права не мають. Його побили. Зеленку всю забрали та пішли.
Ну, то вже геть зовсім. Я завтра дізнаюся, хто то був, і розберуся. Ти казав, що Оском захищає людей, а ви у них Зеленку відбираєте. Чому? От бачиш, стан тяжкий і усі на нервах. Багато хто не хоче Зеленкою ділитися, бува навіть на солдатів нападають. Той крамар кричав, вони і вирішили, що він теж може напасти. То все непорозуміння, розумієш? Хм, нічого так непорозуміння. Людина ледве жива лишилася. Взагалі-то, якщо представники влади щось вимагають, треба виконувати. Так вони ж останні відбирають. Хоча, звісно, я розумію, що виконувати треба. От і чудово. До речі, про треба. Давай, ну, хоробрий брате, вколимо тобі Зеленки. Давай. Готово. Кириле, це Мельник. Як зв'язок? Прийом. Чую вас, товариш полковник. Невеликі перешкоди, прийом. У мене теж перешкоди. Я на Сибірській. Це тут була остання лінія оборони. Прийом. Так, я сам не бачив, тато розказував. А якраз перед тим, як заколотники на останній штурм пішли. Тату, тобі точно треба йти? Ти ж зовсім не перепочив. Заколотники наступають, не до відпочинку. Заколотники? Скажи, тату, якщо ми Оском захищаємо людей, навіщо їм брехати? Оце так. Ти підріс рядовий, а я і не помітив. Значить, говоритимемо як дорослі. Чи слід казати правду? Звісно. Та життя не проста штука. А в руках наших ворогів правда може стати небезпечною. Треба розуміти, кому її можна говорити, а кому ні. Командування бачить усю картину, тому може приймати рішення. Іноді неприємні рішення. Але так треба. Командування думає про всіх, а цивільні – лише самі про себе. Тому правду, що здатне їх налякати, доводиться приховувати. Для їхнього ж добра, розумієш? Розумію, та все ж таки страшно так думати. У житті багато страхів. Та я непогано тебе виховав. Ти сильний та хоробрий. Ти впораєшся. Ну, мені час. Іди додому і поки не повернуся, нікуди не виходь, нікого не впускай. Це наказ. Слухаюсь, товаришу полковник. Сержанте, проводіть. Так точно. Пішли, Кириле. Добре. Щасти тобі, тату. Тобі теж, синку.
Вибачте, товаришу полковник. Вони до штабу пробралися. Добре, що перехопити вдалося. Ясно. І ти тут, сволото. То що, готовий постати перед творцем? Ну що стоїте? Уперед на позиції. Слухаюся. Лейтенанте, я зараз до підривної машинки, ви прикрийте. Слухаюсь. Thank you.
штабе, Хлєбніков на зв'язку. Штаб слухає. Один заряд не спрацював. Дідько, відходьте на Сибірську і тримайтеся. Більше сподіватися нема на кого. Так точно, тримайтеся, кінець зв'язку. Товаришу полковник, вони підірвали ворота. Руч з поверхні! Тримаємося тут! До останнього! Підкріплень не буде! Або ми їх, або вони нас! Треба доповісти генералові! Товаришу генерал, на станції! Операцію завершено. Виконавці усунуті, готовий до евакуації. Ах, ти ж сволото. Що значить поїхав? Без мене?
Що відбувається? Забезпечення евакуації. Евакуації? Бійці, цивільні, ти ж їх усіх убив. Кого тепер евакуювати? Славо, Зеленки лишилося тільки на командування, розумієш? Решта приречені. А газ просто щоб швидше, розумієш? І ти знав, від самого початку знав і мовчав, суко! А я що, мав вибір? Та яка тепер різниця? Вони поїхали. Лише мене вони покинули дарма. Петров, Петров! Вони поїхали! Без нас! Серегу мені дай! Хутко! Як? Загину. Сергію. Синку. Значить так, Петров. У великому сейфі РПГ. Бери та бігом на стару розвилку. Там перехопиш. Утямив? Виконуй! Ну, то що тепер? Що хочеш? А я все зробив. Прощавай, Славко. Тату? Тату! Дядько Толя? Він що, себе вбив? Чому? Не дивись туди. Вибач, що я наказ порушив. На станції стріляли багато, потім притихло, а тебе нема й нема. Я боявся, що й сталося, пішов тебе шукати. Слухай, я тобі зранку розказував, кому можна знати правду, а кому ні. Забудь. Не нам то вирішувати. Якщо тебе обманюють, то точно не заради твого блага. От тому він і помер. Я розумію, тату. Молодця. А зараз пішли додому. Це Мельник. Я біля входу до бункера. Зрозумів вас, полковнику. Там зв'язку не буде, то будьте обережні. Дякую, Кириле. Кінчаю зв'язок. Сосна і Вілька, відповідайте, прийом. Вілька, Сосна на зв'язку, прийом. Рядовий, я заходжу до бункера. Поки я там, зв'язку не буде. Скільки перебуватиму всередині, не знаю. Коли наступний сеанс? О півдні, товариш полковник. Акумулятори? Тримаю зарядженими. Двері? Замкнув. Печінку їм, сліз випалюю. На брудні станції не хочу. Тату, ну серйозно. Ти мені шпаргалку залишив. Я з неї зараз читаю. Читай, читай. Повторення – основа навчання. Усе, Сосна. Кінець зв'язку. Зрозумів вас, Вілька. Кінець зв'язку. Сосна, відповідайте. Прийом. Сосна на зв'язку, прийом. Я дуже тебе люблю, синку. А я тебе, тату. І печінку, щоб її. Обов'язково, зрозумів? Кінець зв'язку. Thank you.
поліції ОСКО. Вам доручено цілком таємне та особливо важливе завдання – знайти в архіві Центру супутникового зв'язку мапу району із прийнятним рівнем радіаційного зараження. Судячи з непрямих даних, зрозуміло, що особливу увагу слід приділити пошуку мап району озера Байкал. Тож наші зусилля не мали результату. Відтак, ваше теперішнє завдання – будь що досягти успіху. Я не можу повідомити вам кінцеву мету пошуку та знайти. У цьому персоналу негайно залишити комплекс.
Ізоляцію реактора порушено. Резервне живлення увімкнено. Резервного джерела живлення. Несправність резервного джерела живлення. Перемикання на головне. Необхідний перезапуск системи. Підготовку до перезапуску виконано на 80. Комплекс.
Yeah.
Я йду. Кирило. Зараз. Трохи відпочину йду. Просто втомився. Дуже. Ось де ти, брате. Знайшов мапи та й відпочити просів, розумію. Мені і самому віддихатися треба. Так-то залізячо натирає. Головне, не надто із тобою тут засидитися. Мене син твій надіслав. Сказав, де тебе шукати. Він молодець, боєць. Гарні, постарався він. Діти, усе заради них. Я сам заради доньки тут. Розумниця, красуня, сильна, добра. Не перекажу, як пишаюся та як люблю. Висловити не можу, не вмію. Намагаюся бути батьком, а з мене командир пре. Ніби любов показавши, свою слабкість виявиш. Не лише перед нею. От хоча б чоловік її. Він же мені навіть подобався спочатку. Але ж йому правду знати треба. Його вдома найкраща у світі жінка чекає, а він зі смертю грається. От нормальним людям що треба? Аби грибів у юшці побільше, щоб вдома тепло та діти здорові. А йому правду под... Дозволь, я на мапи погляну. Ох, і зластився ж я. А потім глянув на цей світ, та якось по-іншому на життя своє минуле глянув. Особливо, коли твою історію взнав. Наче себе побачив колишнього. Ми обидва, друже, прислужували великій брехні, бо запевнили себе, ніби так треба. Якби не зять мій, то і я б кінчив, як оце ти. Та тепер... Коли-неколи маю такий сенс у житті, бо можу нарешті поглянути правді в очі. Думаю, ти мене розумієш. І дякую за мапи. Не думай, що все було дарма. Ти усіх нас врятував. А Кирил, я передам йому годинник і простежу, щоб він вибрався з цієї пастки. Обіцяю. Ну, мені час. Прощавай, полковнику Хлєбніков. Спокою тобі. Артеме, тримайся! Тримайся, синку.